мотивацию свою, типа, блядь. Стасик, согласись, тут він тебе поїбав щас. Схуяли, що він нам всім, він же ж не сказав, він на ти сосипісю. Він такий, типа, мені, тобі і Владіку сказав, сосипісю. Понімаєш? Якщо б він імені виділив мене, там, стосонич, сосихуй. І все? Да. Тут би б він мене поймав би в цій ситуації. Ну, подальше, блядь. Я передзвоню попозже, я на касі. І хуй подзвони. Мораль історії. Всі ми сосимо пісюн. Ти ще молодий і наївний. Як казали на древньому Суахілі, сосіть болта, господа, і можете без солі. Так вони й казали. Так от, дивіться, там Ковбі, блядь, у того Жека Снайдер сняв, нахуй. Правдива історія Ліги Справедливості, я бачу. Охуєв. Правдива історія? Тату вообще. То мене Стасик пропав, я ніхрена не чув. Бо ти контужений, блядь. Согласен. Не чує він. Чекай, вже 20 минут цю лодку паркую, блядь. Привикайся. Чувак, блядь. Паркувати, сука, цю лодку, блядь, в Вальхеймі, це, блін, це надо, блін, курс на неї знять.